Тернопільські поліцейські впіймали злодіїв, які крали велосипеди. Як виявилося, один з них – неповнолітній. Інший втік від правоохоронців, і, ймовірно, він був причетний і до інших злочинів. Більше у сюжеті. На лінію 102 надійшло повідомлення від місцевих мешканців про ймовірних викрадачів двохколісних транспортних засобів. Виклик отримав черговий наряд патрульних поліцейських, який одразу виїхав за вказаною адресою, а саме на бульвар Данила Галицького. За словами інспектора патрульної поліції міста Тернополя Юлії Дручок, на місце виклику вони прибули за кілька хвилин. Вікно над вхідними дверима під'їзду було розбите, а поруч лежав велосипед. Приїхавши за вказаною адресою, ми побачили розбиту віконну раму та особу, яка спускається по сходах даного під'їзду. Особа була зупинена. Було повідомлено в чергову частину про те, що про орієнтування іншої особи. Нами була викликана слідча оперативна група та експерти. Правоохоронці встановили, що крадіїв було двоє. Проте один з них, побачивши здалеку автомобіль патрульних, втік. Особи обох зловмисників встановлені. Один з них – 16-літній юнак. Неповнолітній житель міста Тернополя, який навчається одній із шкіл. Другий зловмисник з місця події втік. На даний час його анкетні дані встановлені. Ним виявився повнолітній житель міста Тернополя, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів. Як каже слідча, ймовірно, що хлопці знали, де знаходяться велосипеди. На дверях стояв кодовий замок, тому вони, перш ніж зайти у під'їзд, вибили шибу та зачекали, чи ніхто не почув. Далі залізли в приміщення. Велосипеди були пристібнуті захисними тросами до перил. Проте хлопці мали кусачки і перерізали ними замок. Втікача розшукують, а інший хлопець зізнався у крадіжці. Його перевіряють на причетність до схожих злочинів. По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена за попередньою змовою групою осіб. На даний час проводиться перевірка останніх на причетність до скоєння аналогічних злочинів у місті Тернополі. Правоохоронці застерігають власників велосипедів не зберігати транспорт у під'їзді, підвалі, спільному тамборі або балконі. Найкраще місце для двохколісного друга – це власна квартира. Звертайте увагу на те, до чого і чим пристібаєте велосипед.